Right, this is our final day on our March trip 2014. We're with Dr. P, who is the director of the Revival Centre, and he's going to tell us about the humanitarian aid that we brought out in 2013, where it goes, what it does, and so on and so forth. So, Dr. P, can he explain something about the centre and about the humanitarian aid that was brought out in 2013? Говорит, что это наш последний визит, последний день мартовского визита. Вот. А сейчас нам доктор Пи расскажет про гуманитарную помощь, которую мы привозили в 2013 году, куда она пошла, куда она роздана, и расскажет пару слов о центре. Добре. Можна, да? Ага. Всім відомо вже нашим друзям з Великобританії, що Центр відродження був створений за допомогою благодійних організацій Великої Британії. Everybody knows already that our Revival Center was created thanks to charitable organizations of Great Britain. І функціонує він вже 18 рік. And it is functioning already for 18 years. За цей час пройшли реабілітацію більше 22 тисяч важкохворих дітей-інвалідів. During all this time, more than 22,000 disabled children got rehabilitation here. Ми щиро вдячні багатьом громадянам Великої Британії за те, що вони активно підтримують функціонування нашого центру. We are very grateful to all the citizens of Great Britain who are helping a lot the Revival Center. Тому що без цієї допомоги, звичайно, нам було б дуже важко і практично неможливо його функціонування. Because without that help, it would be very difficult and almost impossible to keep functioning of this establishment. І дуже велике значення має також те, що благодійні організації надають нам гуманітарну допомогу. And it is very important that these charitable organizations also bring us humanitarian aid. Зараз головною організацією, яка доставляє гуманітарну допомогу, є Фелстед, допомога знедоленим дітям. Now the one main charitable organization who keeps coming with humanitarian aid is Felsted Aid for Deprived Children. Яку очолюють Полін Крейвен і Алан. The heads of this organization are Pauline Craven and Alan Hiller. Щорічно вони 3-4 рази доставляють конвой гуманітарної допомоги. Each year, 3 or 4 times, they are bringing convoys of humanitarian aid. Наприклад, у минулому році гуманітарна допомога використовувалася як в центрі, так і надання для малозахищених верств населення. For example, last year we were using humanitarian aid for the needs of the Revival Center, and also we were spreading it among poor families. Для забезпечення потреб центру ми залишаємо приблизно 18-20% гуманітарної допомоги. For the functioning of the Revival Center, we leave about 18-20% of all humanitarian aid. Всю іншу ми розподіляємо людям, які потребують допомоги. All the rest were given away to those who are in need. Так, у минулому 2013 році більше 1500 дітей отримали подарунки за рахунок гуманітарної допомоги на різні свята – релігійні, державні і народні. So, for the last 2013, more than 1,500 disabled children got presents for different holidays, bank holidays, religious holidays. Допомогу також отримало 88 малозахищених сімей. Also, 88 poor families got aid. Більше 40 сімей, які мають новонароджених дітей, також отримали гуманітарну допомогу. More than 40 families with newborns also got humanitarian aid. Надаємо ми також допомогу не тільки дітям-інвалідам, яку ми отримали в минулому році, теж більше 60 дітей, але й дорослим інвалідам.
We are given aid not only to disabled children. Last year it was 6,000 disabled children who got aid, but also we are giving it to disabled adults. Для дорослих людей-інвалідів ми даємо засоби пересування в основному і засоби гігієни. For disabled adults we mainly give walking aids and sanitary. Таку допомогу в минулому році отримали 52 інваліди. Such help last year got 52 disabled grown-ups. Ми щиро вдячні Алану і Полін, що вони доставляють допомогу і багатьом і вдячні людям Великої Британії, які допомагають підтримувати цю організацію, щоб вона могла таким чином допомогти зараз бідним людям України. We are very grateful to Alan and Pauline for doing this job, for bringing humanitarian aid, and also we are grateful to all their supporters who are doing a hard job and helping in such a way our poor families and disabled children. Thank you. Thank you. One question. During this economic and difficult time for Ukraine, Еще один вопрос. Во время этого экономически тяжелых времен сейчас, do you think the humanitarian aid will become even more important? вы думаете, гуманитарная помощь еще более стала важна? Так, гуманітарна допомога зараз дуже необхідна, тому що відомо всім, що агресія, казалось нам, дружньої Росії, не Росії, а Путіна, приводить до того, що, звичайно, багато великозатрати йде на оснащення там армії, а соціальний захист, на жаль, не вистачає на соціальний захист грошей. Yes, it's very true that now we will need even more this humanitarian aid because, as you all know, we were not expecting this aggression from the side of our previous friends, Russians, but it's mainly not Russians, it's Putin. And so mainly the funds now go to support military, so social parts are not funded. So, thank you, Dr. P. Is there anything you would like to answer? No, that's fine. Thank you so No, much. thank you very much. So, just going on from that, I'd like to say to all our supporters that we are so very, very grateful, and you've had it from for the want of a better phrase, from the horse's mouth, that your support is needed more, and even now, that with such a problem here in the Ukraine, we need it desperately. So, thank you for watching this video, and look forward to hearing from you soon. And thank you for your support. Yes, thank you so much. Thank you for your support and continued support. And while we're able, we will continue to help Dr. P and the children, and hopefully all will be well.